З настанням холодів кожен гріється як може. Хтось запалює котел, газову колонку, хтось починає грітися у печі або, наприклад, перебуваючи в гаражі, включає двигун машини. Але рідко хто замислюється, що ці процеси мають свої продукти горіння, які при накопиченні в закритому приміщенні дуже шкодять організмові. В сьогоднішній програмі «Поради лікаря» ми розберемося, як не потрібно труїтися чадним газом. Сумна статистика оновлюється мало не щодня. За перших 6 місяців 2019 року внаслідок отруєння чадним газом у Львові постраждало 18 людей, двоє з них померли. У 2018-му кількість жертв сягла 154 осіб. І газовики, і медики стверджують, головною причиною є неправильне поводження з газовими приладами та невміння вчасно розпізнати симптоми. Тому саме сьогодні ми розкажемо, як розпізнати витік газу та зрозуміти, що ви отруїли. Як не стати жертвою тихого вбивці, знає наш сьогоднішній співрозмовник. Це завідувач відділення інтенсивної терапії першої міської лікарні Руслан Мазур. Пане Руслане, я вас вітаю. Тож, давайте визначимося, як трапляється так, що до вас люди потрапляють з такими от незвичайними отруєннями? Ну, випадки госпіталізації досить такі цікаві, різноманітні. Ну, насамперед, це звичайна госпіталізація бригадами екстреної медичної допомоги, коли або родичі постраждалих, або ж там пожежники, пожежні команди МЧС при пожежах і так далі викликають на себе бригаду, і далі вже діагностується бригадою екстреної медичної допомоги гостре отруєння чадним газом, і хворі в такому випадку госпіталізуються до лікувальних закладів. Ну, так як наша лікарня займається токсичними впливами, і в тому числі отруєннями чадним газом, то вони, як правило, йдуть до нас. Однак дуже нерідко бувають випадки, коли і самозвернення є. В цьому році був цікавий випадок, коли там парочка закоханих воркували, скажімо так, в гаражі. Да, і їм стало погано. Вони не признали, що було холодно, вони включили двигун автомобіля. Не признали, що включали двигун автомобіля, бо злякали, що будуть там батьки сваритися і так далі. Ну, вирішили, що це вживали якийсь там алкоголь, можливо, речовини, і бригадою екстреної медичної допомоги, які були викликані, не було встановлено отруєння чадним газом. І навіть при зверненні вже самостійно, тому що стан їхній був не геть ідеальний, було запаморочення, була нудота, головні болі. Вони звернулися самостійно до приймального відділення, також не було відразу встановлено вже. Потім все-таки підозра виникла, провели аналіз крові, і висока концентрація була чадного газу, вони були госпіталізовані. Скільки часу потрібно для того, щоб отруїтися чадним газом? Це залежить від концентрації в атмосфері, в приміщенні, де людина перебуває. Особливість чадного газу в чому? Молекула його досить таки невелика, це всього два елементи – кисень і вуглець. Тобто це монооксид вуглецю, і він має високу спорідненість до гемоглобіну крові. Якщо кисень нашій, там це споріднена молекула, він легко приєднується до гемоглобіну крові, то чадний газ в 200-300 разів більш споріднений. І при вдиханні навіть в невеликих концентраціях, описані в літературі випадки, коли концентрація в приміщенні була менше 1%. Тобто це фактично ніщо, якщо брати, що кисню в атмосфері 21%. Однак він, потрапляючи через дихальні шляхи в легені і через легені в кров, блокує гемоглобін крові, утворюється стійка сполука, так званий карбоксигемоглобін. І виникає гемічна гіпоксія. Що це таке? Це блокування крові, і наша кров втрачає здатність переносити кисень. А без кисню наш організм існувати не може. Щодо того випадку, який ви щойно розповіли, ви сказали, що не відразу вдалося діагностувати, що це було отруєння чадним газом. А як виявити, що саме от цей чадний газ? Ви казали, у вас були клінічні аналізи в крові. А як звичайній людині? Звичайній людині досить таки, навіть і медпрацівникам, і звичайній людині виявити досить проблематично. Тут тільки підозра може виникати, базуючись на загальних симптомах отруєння. Те, що може насторожити звичайного пересічного громадянина, це наростаюча загальна слабкість, головний біль,
шум в ухах, наростаюча нудота, позиви до блювоти. Вже при високих концентраціях, звичайно, виникає там запаморочення, втрата свідомості, можуть виникати судоми. Ну і, звичайно, масовість отруєння. Тобто, коли в одному приміщенні перебуває декілька людей, однакові симптоми повинні дуже насторожувати, тому що часто не звертають на це увагу. А це може закінчитись досить плачевно. На які органи впливає чадний газ? Тобто, виявляється, з'являється кисневе голодування, іншими словами, так? Виникає гіпоксія. І це тягне за собою? Враження всіх органів. Ну, насамперед, це враження нервової системи. Самим таким чутливим органом до кисневого голодування в організму людини та й тварин являється головний мозок. Якщо там взяти любу тканину нашого тіла, навіть теж серце, ви знаєте, що серце можуть пересаджувати від людини там до людини, від донорів нирки можна пересаджувати. Без подачі кисню м'язова та ж тканина серця можуть перебувати там до декількох годин при певних умовах, звичайно. Тканина мозку головного, а саме це кора головного мозку, самі нейрони, клітини гинуть без доступу кисню при звичайній температурі навколишнього середовища, це близько 20 градусів, і при нормальній температурі тіла це 36-37 градусів. Всього за 5-6 хвилин виникають необоротні зміни в корі головного мозку, і нейрони починають гинути. Чим більше загинуло нервових клітин, тим більш незворотні зміни, і враження буде тоді неминуче. Саме цим і небезпечний цей тихий вбивця. Цим небезпечно. У нас було декілька страшних таких випадків. Ну, як говориться, страшніше, ніж смерть бути не може. Ну, виявляється, що може. Коли людина не загинула, але залишилась прикутим до ліжка інвалідом, виник віддалений такий наслідок отруєння, апалічний синдром. І молодий чоловік, 43 років, залишився прикованим до ліжка інвалідом, який потребує стороннього догляду, сам не може ні їсти, ні вживати їжу, тобто потребує повного стороннього догляду. Він не може ніяк взаємодіяти з оточуючим світом. Перша медична допомога, яка вона? Що необхідно зробити звичайній людині при підозрі на отруєння чадним газом? Ну, по-перше, потрібно запам'ятати симптоми, які характерні для отруєння. Я їх перерахував, я нагадаю, що це наростаючий головний біль, головокружіння, можуть бути відчуття нестачі повітря, мерехтіння мурашок перед очима, шум в ухах, те, що, як правило, передує втраті свідомості, така симптоматика. Чадний газ накопичується вверху, тобто він легший, ніж повітря. От так ви при пожежах, можливо, там десь в фільмах бачили, стикали, що коли пожежа, задимлене приміщення, рекомендують лягти на підлогу. Однак в цих випадках молекула досить таки маленька, і навіть якщо там намочити якісь тканини, при пожежі запобігти там вдиханню диму, молекула чадного газу все одно буде проникати, тобто людина її вдихне. Ну, як правило, накопичення чадного газу характерне для неповного згоряння продуктів органічних. Це газ, бензин, там, керосин, дизельне паливо. Тобто він продукується при повільному горінні. Це газові котли, газові колонки, пічне опалення, грубі каміни, ну і, звичайно, працюючи в холосту двигуни. Це, як правило, зараз починається зимовий період, і дуже багато випадків молоді люди, які в гаражі там щось проводять, якісь роботи, чи перебувають, скажімо так, відпочивають в цьому приміщенні. Гаражі в нас не опалюються, як правило, вони що роблять? Включають двигун автомобіля, щоб погрітися в авто. Замкнуте приміщення, концентрація наростає, і, як правило, дуже часто їх знаходять на ранок уже в гаражі. Непритомними і навіть мертвими. Або мертвими, або це загибель, як правило, в більшості випадків. Що робити тоді, якщо доставили до клініки? По-перше, якщо є хоч якась підозра на отруєння чадним газом, потрібно дуже насторожено до цього відноситись, тому що людина, навіть якщо зайшла ззовні і не перебувала в цьому приміщенні, досить побути нетривалий період часу, щоб отримати досить значну концентрацію чадного газу. Достатньо побути 3-5 хвилин. Людина інтенсивно дихає, особливо коли побачить, що там знаходяться люди без свідомості, починає хвилюватись. Були випадки в нас дуже такі, скажімо так, я не можу навіть характеризувати їх. Просто опишу, що була несправна колонка газового опалення.
в квартирі перебувала сім'я, почали наростати симптоми отруєння в двох дітей. Угу. Мама побачила це, почала визивати швидку допомогу, викликала швидку, що дітям погано, там сварила, що не так швидко, як вона хотіла, їдуть. Коли приїхала швидка допомога, двері броньовані, а ніхто вже не відкрив двері. Тобто мама залишилась там, також втративши свідомість. Поки викликали МЧС, поки зрізали двері, рятувати вже фактично не було кого. Тобто вона не була насторожена до цього. А якби вона відкрила двері, відкрила вікна, був би протяг. Це перше, що потрібно робити в такому приміщенні. Не витягувати нікого. Залишити відкритими двері, відкрити вікно. Навіть якщо людина втратить там свідомість, завдяки протягу дуже швидко буде зникати концентрація чадного газу, людина залишиться живою. А в інших всіх випадках це те, що завжди при будь-якому отруєнні видалити з атмосфери, забезпечити доступ свіжого повітря. Якщо людина не дихає, проводить штучне дихання, якщо не б'ється серце, непрямий масаж серця, до приїзду швидкої допомоги. Ну і, звичайно, викликати екстрену бригаду швидкої допомоги. І перебувати ні в якому разі не можна залишати постраждалого без нагляду, перебувати біля нього, але старатися не в цьому приміщенні, тому що можна самому там залишитися, про це потрібно пам'ятати. Зрозуміло. А в клінічних умовах як тоді це все відбувається? В клінічних умовах при прибутті бригади швидкої допомоги вони дають інгаляцію 100% кисню, тобто залишки крові, які не заблоковані, починають оксигенуватися дуже значно для того, щоб забезпечити оксигенацію тканин, тобто насичення киснем. Далі, в принципі, є препарати антидот-терапії, це цитохром, який є на Україні, і є ацизол. Ну, препарат випускається Росією, його не завозять в Україну, це антидот чадного газу. Так, все інше лікування в стаціонарних умовах, ну, бажано проводити гіпербаричну оксигенацію. Це барокамера, людина погружається в барокамеру і під високим тиском, там в 2-3 атмосфери, дається високі концентрації кисню, тоді виникає так зване тканеве дихання, навіть через шкіру іде засвоєння кисню, щоб була оксигенація тканин, щоб людина не загинула. Скільки триває цей процес реабілітації? Це виходить вже дуже по-різному, тому що дуже різноманітні випадки. Цей випадок про молодого чоловіка, який з апалічним синдромом, з віддаленими наслідками. Цікава ситуація була, ніде в літературі навіть цього не описано, бо піднімали ціленаправлену літературу, консультувалися з токсикологами Києва, з республіканським токсикологом. Він також з таким не стикався, ніде не читав. Ми відновили його за 5 днів до повної свідомості. Він ходив, сам це обслуговував, повністю орієнтувався. Він кермував автомобілем, їздив в Київ, все. Через тиждень після виписки з стаціонару пішов регрес симптоматики, віддалені наслідки. Ну, були метаболічні зміни, скажімо так, які неможливо побачити ніяк. І пішов регрес симптоматики до повної втрати там свідомості ясної, і людина залишилась інвалідом. Передбачити це неможливо, тому що на момент виписки проводили МРТ і дивилися вузькі спеціалісти, неврологи, нічого не говорило за те, що можуть бути такі віддалені наслідки. Взагалі, статистика що нам говорить? Ось по місту Біла Церква, район? Ну, районна лікарня не дає нам свої статистичні дані. Вони, як правило, або в себе проліковують цих хворих, або відправляють в обласну лікарню. Ну, це, як правило, така ж ситуація, як по Білій Церкві. Тяжких отруєнь, які потребували перебування в відділенні інтенсивної терапії, в минулому році було 5 чоловік, в цьому році, починаючи з нового року, у нас пройшло вже більше 6 чоловік. Позаминулий рік 4 чоловіка було. Це тяжкі випадки, які привозили без свідомості, які потребували нагляду. Я правильно розумію, вдавалося всіх їх виходити? Так, фактично за останні 3 роки ніхто не загинув. Всіх вдалося врятувати. Ну, один випадок, коли ці віддалені наслідки, що людина залишилась інвалідом. Декілька років назад був один також випадок з наслідками. Виникли в людини враження лобних долей, як мікроінсульти в результаті цієї гіпоксії тривалої. Також залишився молодий чоловік інвалідом, він втратив короткострокову пам'ять. Тобто він ходить, все функціонує, він не запам'ятовує, що було навіть 5 хвилин тому. Не можуть адаптуватись до оточуючого світу.
І підрезюмувавши все, про що ми з вами сьогодні проговорили, що нам потрібно передати глядачам, от найважливіше, що їм потрібно знати? Ну, потрібно пам'ятати про те, що починається осінньо-зимовий період, звичайно, почнуться холода, всі ми будемо включати газове опалення, в кого є там котли опалювальні, можливо, що якісь роботи будуть в гаражах проводитись. Потрібно пам'ятати про цього невидимого вбивцю, який нас підстерігає, і до нього потрібно бути готовим до таких випадків. Якщо виникає хоч якась найменша підозра на те, що, можливо, є в приміщенні, де перебувають люди, чадний газ, тобто це ті, що знаки, перерахую їх ще раз, наростаючий головний біль, наростаюча слабкість, головокружіння, нудота, зміни поведінки можуть якісь там, людина неадекватно себе поводить і так далі, без особих ознак, особливо, коли це в декількох людей відразу в одному приміщенні, це повинно дуже вас насторожувати. Потрібно намагатися покинути це приміщення, викликати швидку допомогу, ну і зробити протяг в цьому приміщенні, щоб не було наростання концентрації. Звичайно, виключити всі опалювальні прилади, щоб не було подальшого накопичення чорного газу. Одним словом, обачність рятує життя. Так, так. Да. З нами був Руслан Мазур, завідувач відділення інтенсивної терапії Білоцерківської міської лікарні номер 1. Дякую вам, пане Руслане. Вам дякую. Тепер ви дізналися, які наслідки можуть бути через необачність і неуважність. Життя одне, бережіть його і дотримуйтеся порад лікаря.